лежала і на папері, на сторонках Святого Писання, і яка датривала до наших днів. І тому сьогодні ми так само визнаємо віру Бога у Його народження і во все те добро, яке Бог дає чоловіку раз свою присутність, про своє утілення і про те, що Бог з нами. Бо этими словами можна назвати Ноч Божого народження і Цуд Божого народження. Бог з нами, Еммануель. І ця таємниця на всі віки, на всі покоління, і люди усіх часов приходять поклонитися этой неспостигальной, може до конца незрозумітой таємниці. Але ми схиляємося у поклоні, тому що це таємниця. Ми признаємо, що коли ми могли усе ведати про Бога, все розтлумачити, так розкласти по порядку, ким з'являється Бог, то хтось із мудрих зауважив, Бог не був би Богом, перестав бути Богом, коли ми так усе про Його докладно ведали, і коли Бог не був для нас таємницею. Бог завсюди був, єсть і застанеться для нас великою таємницею. Що, правда, ми певні такі куточки, певні сторонки цієї таємниці спознаємо, дякуючи святому вірі, дякуючи Божому об'явленню. Бог дає нам таку ласку, і хоча б ласку бачить в очима нашої віри у маленькому дитяті Сина Божого. Ось, здавалося, це так невитлумачально, але в той же час така правда нашого життя, яку ми приймаємо, яка так моцно дотичить нашого життя, тому що ми так само люди, і Бог став одним з нас, а це і велика